Na koncertu učestvovali členi dzecinskih sekcijoh Doma kulturi, školjare muzičnej školi i vironaučna grupa, a šitskih prisutnih privital rusko-kerestursky paroh otec Mihajlo Malacko i povinčoval im šveto. Koncert predluženje u duhu Hristovoho narodzenja z nastupom Mišanoho horu Doma kulturi i horu Teotoko z Ukrajini, ktori dzień pretim špivali u službi Božej. Нам було цікаво подивитися на ваш певний обряд, послухати також десь ваші коляди. Це було безумовно цікаво і ну, для нас пізнавально. І подивилися, як у вас щиро і гарно вміють прославляти Бога і моляться. Вони прийшли, дякуючи сестрі Августині, вона ще шицького старала о них, щоб вони прийшли до Керестура. І нам було мило, щоб вони і участвували у нашій практично у нашому концерту, а і вони ще понукли барзім було цікаве, що б наступили перед керестурську публіку. Концерт закінчений з заєдницьким наступом обидвох хорох, які в'єдно з публіку очпівали Віфлеєм і Новина. Я задоволений з тим, що була повна сала, що люди уживали, що мали красні шпівання, красні шпіванки, красні коляди участвували і од найменших по найвекші, значи і дзеці, і старші. У пририхтуванню програми участвували Сашо Паленка, щасна шестра Августина, Оленка Живкович, Мирон Сівч, Лідія Пашо і Марія Стрібер, а водителька була Ребека Семан.